Слава Ісусу Христу! Сьогодні наш наймолодший тут, в церкві. Сьогодні маємо таке свято, яке називається «Введення в храм Пресвятої Богородиці». А знаєте, хто така Пресвята Богородиця? Марія. А чия вона мама? Ісусика. Марія – мама Ісусика. Коли вона була така маленька, як ви, прошу, ваш тато. Коли вона була така маленька, як ви, то її привели куди? А вас куди привели сьогодні? В садочок. На службу. Привели вас до церкви, до храму, правда? І коли їй було 3 роки, її теж привели до храму. А чого нас приводять до храму, як думаєте? А хтось знає, чого нас до храму приводять? А? Щоб молитися. І рости. Ти робився після друг. І рости. Ми хочемо в храмі рости. З ким хочемо рости? Самі чи ще з ким? З ким? З братиком? З Богом. Хочемо рости в храмі з Богом. І тому нас до храму приводять, правда? Ти зробив, Сергій Любич. Знаю, перекладача. Так, ми приходимо до храму, щоб рости разом. Якщо спиш, то треба рости також. Ми спимо, ростимо, приходимо до храму, щоб рости з Богом. Знаєте, тому теж і маму привезли, маленьку Марію привели до церкви, вона потім стала мамою. Щось хочуть нам сказати. Вже забули. Бог помер за наші всі гріхи. Йой, то вже велике богослов'я. Так. І до церкви треба ходити, бо Бог помер за наші. І на майданчик ходити там. Так що сьогодні, пам'ятайте, от нас приводять до церкви дуже гарно для того, щоб ми росли разом з Богом. Слава Ісусу Христу!